Аби не вмерти голодною смертю, жителі окупованої території щодня ризикують життям, аби дістатися мирної землі. Їздять і по харчі, і, як раніше, по пенсії. В районі Костянтинівки крайній мирний вокзал. Сьогодні там побував наш Ігор Кримов. Далі поїзд не їде. Оцей «Хундай» – швидкісний потяг, що їде із столиці і має доїхати до Донецька. Втім, далі цієї станції, Костянтинівка, він не піде. Навколо цього поїзда тут усе зосереджено. До його прибуття на станції скупчуються автобуси, що рушать до окупованої Горлівки, Нінаківа і Синуватої. Цей їде до Донецька. Пасажири з острахом чекають на перетин лінії фронту. Страшно. Тим більше ми живемо возле моста в аеропорт. Представте. Я працюю в саду, у нас навіть дітки маленькі. Говорять, от, це гяди стріляють. Це від нас. Це... Внук мені 7 років, і він каже, бабушка, та ти не бойся, це гром, ну я знаю, що це бабят. Рейсів мало, щодня по два до кожного з окупованих міст. Диспетчери маленької автостанції сподіваються, невдовзі буде більше. А чому всього два? Це поки, поки тільки відкрилося, от 3 дні назад. Так, тільки-тільки відкрили касу. Працюємо над цим. Будуть багато відправлень, рейсів. Вони постійно їздять на мирну українську територію по харчі або по гроші. Деякі жартома називають себе пенсійними туристами. Вони, граючись, обминають спробу урядовців викорінити пенсійний туризм як явище. Виїздять із зони АТО, реєструються на вільній території як тимчасово переміщені особи, отримують українські гроші. А потім знову повертаються до зони терору, до наступної пенсії. А ми от приїхали пенсію знімати. В 6 утра сидимо і хрен знімемо. Отак поповняють. Весь мир тут сидить. По 200 чоловік очередь на банкомат. Завбачивши камеру, люди самі підходять до групи вікон. За новітньою східняцькою традицією показують паспорт. І з початком війни тут стало звичкою доводити, що ти свій, тутешній. Фамілію ми не дивимося, а я тобі покажу прописку. Так, ну я вірю на слово, що ж не міліція. Не міліція. Живеться там, в принципі, нормально. А там это... Іди, Юра. Город Інаківо, Донецької області. Нормально? Город Інаківо, Донецької області. Здебільшого пасажири у війні звинувачують виключно Київ. Своїх сепаратистських настроїв навіть не приховують. А ви за кого? Як це за кого? Я живу в Донецьку. За кого я? Ну, логічний вивод. За кого я? Я не знаю. За своїх. А свої – це хто? Це хто родився на моїй землі і хто її зараз відстоює. А за чию власть тоді? А при чому тут власть? Народна. У нас народна власть. Ви за ДНР? Да, Народна Республіка за народну власть, да. І я за них. Приїжджайте, там хорошо. Садитесь! Ігор Кримов, Валерій Ташнюк, програма «Вікна», СТБ.